Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні в нашій студії творча родина «Папушой». З превеликим задоволенням хочу представити Наталя і Наталія Папушой. Вітаю вас! Вітаємо! Розкажіть, будь ласка, про себе трошечки. Ми родина Папушої з міста Южноукраїнське, можна так сказати, жіноча половина нашої сім'ї присутня сьогодні тут з вами в студії. Ми дуже раді побувати у вас в студії. А чоловік та син сьогодні вдома працюють в школі, тому ми сьогодні вдвох із донечкою Наталею. Розкажіть, будь ласка, якими видами творчості ви займаєтеся? Ми займаємося живописом. Робимо букети із цукерок, займаємось зараз новим видом творчості, трішки пізніше я детальніше розповім. Чим ти? А ти чим займаєшся? Я займаюся пісочною анімацією, я малюю в своєму місті пісочні анімації на різні підприємства. Також ходжу в художню школу, малюю живописом в основному. А також малює олівце, і угльо, і простими олівцями. Тобто всі картини, які от сьогодні представлені, живописні, так? Це ти намалювала? Да. Будь ласка, а тепер, якщо можна, розкажіть, з чого все розпочалося? Вся ця творчість взагалі? Можливо, все розпочалося з того, що з дитинства у бабусиній хаті в селі на Чернігівщині ми спостерігали, що в хаті висять картини, писані маслом, і якщо у більшості хатах були тільки вишиті картини, то у нас ще були ось такі. І для села це взагалі було такою дивиною, що такі величезні картини є в хаті. І ми милувалися з самого дитинства і якось звикли вважати, що наш дідусь – художник, і ми з самого дитинства намагалися бути схожими на нього. І хвасталися, що дідусь художник, і ми хотіли з братом також стати художниками. У брата це вийшло краще і раніше, в мене трішки пізніше. Всього, мабуть, півтора року назад. Так ми розпочинали. І ще таким великим поштовхом, як особисто для мене, була поїздка. Ми їхали в Миколаїв, і поряд зі мною сидів чоловік, який сказав мені, коли я, дивлячись на природу, це була осінь, коли стояла ялинка поряд з березою, ой, як гарно, як мені хочеться намалювати. Ну, я боюсь, я так не зможу гарно передати. Я не художник, не професіонал. І тут цей чоловік мені сказав, а хто тобі сказав, як має бути? Малюй так, як бачиш, малюй так, як відчуваєш. Прийди додому і зроби це. І от з тієї поїздки, з такої случайної розмови розпочалася моя особиста творчість. А за доньку ми почали спостерігати ще, коли вона ходила в дитячий садок, що вона довго сиділа за столом, малюючи різні картинки, перемальовувала різними матеріалами, олівцями, фарбами. І ми її ще, коли вона ходила в дитячий садок, вже відправили на гурток в центр дитячо-юнацької творчості. Потім уже, коли вона в школу пішла, вона вже далі розповість, де вона ще займається. Я в другому класі пішла в художню школу. Наступного року я її закінчую, і так от вийшло. І ще паралельно з художньою школою я ходжу ще в студію «Декор», де займаюсь теж мистецтвом, але з різних матеріалів. Це не тільки олівці, ще кожа, бумага. Все таки в цьому роді. Що тобі найбільше подобається малювати і чим найбільше подобається? Мені подобається малювати в основному акварелью. Мені здається, що акварель більш благородна, ніж інший матеріал. А мені подобається все малювати тільки нею. А чому от саме акварелью? Знаю, якось... Всі ці картини акварелью намалювані, так? Не всі, ще є з олівцями. Акварель мені більше подобається, більш до душі, мені дуже подобається, як вона розливається з одної фарби, з одного кольору фарби в другий колір. І так це красиво виходить, що іменно це моє.
Ну, Наталочка зрозуміла, вона з самого дитинства так от йшла до цього виду творчості. А от ви ж не з самого дитинства, просто дивилися, так? Да. Чому обрали от саме от такий вид мистецтва? І ви малювали спочатку чи що? Так. Коли я приїхала додому в той вечір, я дістала дочкин папір для акварелі, дістала її фарби, і це була гуашь. Перший мій такий підхід творчий в написанні таких картин – це була гуашь. Потім я спробувала пастель, і потім уже на холстах малювала акрилом. Це мені теж дуже подобається. А вже надалі, от сьогодні, я представляю свої роботи вітражного розпису. Де ви побачили, що вас подвигло, скажімо так? Так, це недавнє моє таке увлічення, вітражний розпис. Чому? Я дуже давно, мабуть, років 10 назад, мріяла про справжній вітраж, щоб навчитися виготовляти справжній вітраж, який склеюється скло. От мені це частиночок. Дуже подобається, да, з частиночок. Ну, все якось не наважувалось. І тут, коли ми були в минулому місяці на обласному семінарі для керівників, для творчих родин, для митців, так, які організовував обласний центр Народної творчості, так. А там був представлений майстер-клас вітражного розпису. Ми з дочкою з задоволенням приймали участь, розмальовували фужери, і коли ми приїхали додому, ми відразу купили фарби. Все, що у нас було в магазині, у нас в Южноукраїнську, от те, що було в магазині, ми все скупили. І отак розпочалося наше такий новий вид мистецтва для нашої родини. Десь вже представляли ці свої роботи? Так, дочка представляла. В нашому місті Южноукраїнськ проходив конкурс, які роботи відправляли в Київ. І так вийшло, що я намалювала оцю роботу і вітражний фонарик. Я зараз розкажу про цю. На цій роботі я зобразила дівчину як українку, яка в шляпі чорній, і навколо цієї шляпи 4 атомні станції і квіти. І тим самим з допомогою атомної енергії Україна зможе розквітнути. І так вийшло, що її не вибрали, а вибрали мій вітражний фонарик, на якому було зображено 4 АЕС України. Був розмальований в вітражному стилі. Ну, дуже сподобалась ця робота керівникам, які вибирали. Я знаю, що ви взагалі дуже творча і активна родина. Де взагалі приймаєте участь, в яких заходах? Самий перший конкурс, в якому ми прийняли участь, не ми, а, верніше, дочка. Це був конкурс, проводив журнал «Малятко» років 10-9 назад, і ми в цей журнал відправляли роботи Наташини. І двічі вона перемагала, її роботи друкувалися в цьому журналі. Це для нас була теж така сімейна перемога, що така нібито маленька дівчинка, а вже перемагає з допомогою своїх творчих здібностей. Потім почалися різні конкурси такого місцевого характеру в художній школі. Ми в інтернеті багато знаходимо конкурсів, куди відправляємо роботи. Це конкурс такий, в Києві проходив «Віра, надія, любов». Наташина робота попала в 200-ку найкращих робіт. І ця виставка мандрувала Україною і за рубежем. І сама така головна величезна виставка була в Нью-Йорку. То якраз її робота там представлялась. Так. От. І ми намагаємось шукати, де чуємо, які конкурси, виставки. При такій любій можливості намагаємося приймати участь. І ось Наташа казала про конкурс, на який вона малювала цю роботу. Да. Цей конкурс проходить в нашому городі кожен рік, так як ми живемо в місті енергетиків, тому і конкурс пов'язаний з атомною електростанцією. І це сорівнується між усіма АЕС України. І вже скільки раз? Третій раз ти їдеш? Да, третій раз їду ось на Київ. Це вже 18 числа буде об'явлений
результат, чи переміг ліхтарик, чи не переміг ліхтарик вітражний. Ну, а так уже двічі Наташа перемагала і, ну, і в тому конкурсі АЕС. Я думаю, що вона обов'язково переможе. А ми теж так сподіваємось. Я знаю ще, що ваша родина в обласному огляді родині суперечки отримала гран-прі. Так. В номінації «Декоративно-прикладне мистецтво». Так, розкажіть, так. Для нас це було просто неймовірна така подія. Чому? Тому що у нас в місті проходив огляд «Хліб всьому голова», на який були запрошені майстри місцеві. І я на цій виставці представляла роботи свого брата. Це були ключниці, це були годинники, це були бочки для вина, справжнісінькі, дубові, різьбляні. Це було ще багато-багато інших таких от мініатюр. І нас помітили, роботи мого брата помітили на цьому конкурсі методист Валентина Володимирівна. Ми їй дуже вдячні за те, що вона підтримала, знаєте, навіть підійшовши, зацікавившись цими роботами, ми вже для себе перемогли. Я вже йшла додому така задоволена, що роботи мого брата побачили. От. І пізніше, після цього огляду, нам подзвонили і запропонували прийняти участь у родинних суперечках. Готувались ми дуже швидко. Ми ніколи не приймали участі в такому масштабу конкурсу. От. І це вперше для нашої родини. Ми готувалися, знаєте, ми намагалися все, що ми вміємо, все продемонструвати. Щоб це було гарно, щоб це було весело, щоб це було яскраво. І нам допомагали трішки десь порадою, десь якимись знаннями. Ми дуже вдячні танок, той, що ми танцювали на демонстрації на цьому конкурсі. Цю ідею нам, будемо так казати, запропонувала Наташина керівниця Юлія Шеремет, цей керівник з театральної студії «Маска». У нас ДК «Енергетик». От. І вона каже, затанцюйте. Ну, а вже ми затанцювали, танок придумали самі. Верніше, Наташа його привезла з літнього табору. Так. Всіх нас навчила, і ми вже танцювали. Також Сергійко у нас, він самий найменший, ще з гіпсом був, ну, він активно приймав участь і запропонували вони з чоловіком, давайте будемо готувати на цьому конкурсі, щоб не привезти готові страви, а прям уже показати, там будемо. Да, так буде цікавіше, буде якась така новенька фішка. От. І ми старалися привезти на цей конкурс роботи всієї нашої родини. Не тільки сім'ї Папушой, а всієї родини. Це був наш сімейний оберіг, картина мого дідуся, яка називається «Побачення». І ця картина символізує любов, натхнення, вірність. Тому ми цю картину привезли з собою як оберіг нашої родини. А також привезли роботи і бабусині, привезли роботи дочкиних, багато робот. Мого брата Сергія Фичуна привезли робот, дуже багато і різного такого направлення. І декілька картин я своїх привезла. От, тому цей конкурс для нас був такою відправною точкою. І ця перемога, ця перемога дала нам сили, впевненості. Чесно кажучи, ми не могли повірити, що дійсно нас побачили. І оцінили не тільки нашу підготовку, може, як так більш як в проведенні цього конкурсу, а і самих робіт. І це нам дійсно дає таке, знаєте, як окриляє. Я тоді пропоную нашим глядачам заочно познайомитись з вашими чоловіками за допомогою фоторяду і, окрім того, ще й подивитися, помилуватися тими роботами, які ви робили власноруч. Отож, дивимось відеофрагмент. Thank you.
вашої сім'ї, зокрема роботи вашого брата, дуже, дуже таки професійно виконані. Розкажіть, будь ласка, про них ще трошечки. Так, роботи брата – це, мабуть, також такий сімейний поштовх, натхнення. І брата мого звати, так повторюся, Сергій Фечун. І він починав свою творчість, він малював дуже гарно. Він що перемальовував, що сам вигадував різні малюнки. Він молодець, він сам придумує, він не копірує. Пізніше, коли він, не знаю, як сталося, що він спробував працювати з деревом, сказав ні. Малювати – це не то, а от працювати з деревом – це його. Він, воно живе, я його відчуваю. Дерево має енергетику. І він працює за різними направленнями. Це і мала скульптура, така пластична, це і оформлення інтер'єрів, це і годинники, і різноманітні пано такого класичного стилю і сучасного стилю, наприклад, ось представлена риба, годинник, це такий стиль сучасний, риба-механоїд, годинник ось такий, це він такий більш класичний, тому різного направлення. І я думаю, що в нього попереду ще дуже-дуже багато, знаєте, він всього багато може зробити і каже, я теж не знаю, за що мені зараз взятися, тому що планів багато, ідей багато, і він розуміє, що він це може зробити, і ми знаємо, що він може це зробити, то будемо очікувати від нього чогось новенького. Я думаю, зараз у нього щось на першому плані щось є. Пізніше ми будемо спостерігати і побачимо, що він нам запропонує. А ви от почали розмальовувати вітраж, угу. Так? Розкажіть, будь ласка, а наскільки складніше от перейти від живопису до ось такої техніки? Можливо, складніше чи не складніше, я не знаю, це просто по-іншому. Просто по-іншому можна вітраж, такий розпис вітражний, я вже багато начиталася, спробувала різні техніки на маленьких таких стекольцях. Можна спробувати по-різному робити. Я зараз тренуюся, будемо так казати, набиваю руку, тому що мені це дуже подобається. Пробую різні фарби, поєднання кольорів, змішування кольорів. Хочу спробувати зараз нову техніку, не просто контур контуром викладати, а свинцову лінію, щоб була виложена, щоб він був ще більш натуральніший до справжнього вітражу. Мені подобається яскравість, мені подобається ця прозорість, гарний настрій. Якщо навіть десь чогось настрій трішки похитнувся, сідаю робити вітраж, сідаю робити такий розпис, і відразу з'являється, знаєте, натхнення, радість, сили для творчості. Хочеться йти вперед, хочеться рухатись. Тому для нашої родини, і ще там відкрию вам таємницю, дочка також, коли щось у неї десь не задається, чи щось там в школі може не так, спостерігаю за нею, приходить, починає малювати. І дійсно виходять такі цікаві речі, от вдома, сидячи вечором. Дійсно, живопис, вітражний розпис, заняття творчістю, неважливо якого направлення, це дійсно наше життя. Я знаю, що Наталочка буде брати участь в обласному огляді дитячої творчості фестивалі. Да. Артмікс. Що ти будеш там демонструвати? Я теж хочу показати вам роботи там вітражного розпису. І ще з поєднанням цікавої техніки. Ну, я про неї вам поки нічого не скажу. Ну, наскільки я знаю, там буде час обмежений. Чи встигнеш ти зробити? Тренуєшся якось? Може? Я думаю, я встигну. Угу. І хотіла трішки... Ти моя родина. Да, трішки хотіла додати про цей конкурс. Для нас це вперше буде, Наташа, приймати участь в цьому конкурсі. І
Як для мене особисто, для дорослої людини, дуже цікаво спостерігати за тим, як діти будуть проводити ці майстер-класи. Як вони, уже будучи такими ще якби незрілими, да, такими маленькими, але вони зможуть за 2 години створити, я впевнена, що це будуть шедеври. Такі рамки. Так, так. І як вони будуть працювати з дорослими, це дуже цікаво. І такий конкурс пропустити просто неможливо. Треба на ньому бути, треба випробувати свої сили, бачити, як це буде проходити, які дітки є ще навколо нас, до чого щось може новеньке побачимо, ще чим зацікавимося, будемо обмінюватись досвідом. Я впевнена, що цей конкурс для нас теж буде такий знаковий. Що ви, може, побажали творчим родинам? Може, які тільки розпочинають свою творчість? Сам найперше, мабуть, не боятись. Мені здається, я особисто за себе скажу, я довго боялася розпочинати. І завдяки силі дочки, що вона працює з живописом, що я бачу, як вона працює, я її підбадьорюю. Мій брат Сергій, також я бачу його творчість. Вони мене з обох сторон просто заставляють також працювати. Я їм вдячна, і родинам я хочу побажати триматися разом, прислухатися один до одного і відчувати. Відчувати і надихатися цією творчістю, і не боятися. Дійсно, як тоді мені допомогли, ніхто не сказав, як правильно, як відчуває серце, як прагне душа зробити щось. Оце і є правильно. У вас така талановита творча родина, і не просто творча, вона ще й така близька один до одного, так? Всі такі рідні, всі такі близькі, всі один одного доповнюють. В чому секрет от щастя? В чому секрет оцього, як би сказати, кришталевого, цього... Те, що важко зараз втримати в нашому суспільстві, в нашому часі. Головне – дивитися в одному напрямку. Іти разом до своєї мети. І бути вдячним усім, хто допомагає. Наприклад, якщо брати Наташу, це я дуже вдячна за неї, її вчителям. Це Марині Володимирівні з художньої школи, це Валентині Іванівні із студії «Декор». За те, що вони її підтримують, і я надихаюсь, і ми всі разом. І дійсно чоловік і син, коли бачать оцей рух, ми всі разом. І дійсно головне дивитися в одному напрямку. Просто в одному напрямку. Тоді буде результат. Тоді будуть сили, тоді будуть крила, тоді будуть натхнення, тоді будуть дійсно звершення і здійснення мрій. Дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас, що подарували стільки приємних вражень, стільки гарних картин тут побачили наші глядачі. Зичу вам тільки успіхів, нових перемог і обов'язково, щоб отримала перше місце, яке довгоочікуване. Дякую вам. Я хочу нашим глядачам нагадати, що сьогодні в нашій студії була родина творча Попушуй із міста Южноукраїнськ. Дякую, що ви були разом з нами. Зустрінемось рівно за тиждень.